Ми повертаємося до нашого кореспондента Олександра Ніколишина, тому що у нього найактуальніші новини з Піднебесної. Саш, привіт. Так, вітаю вас. Дуже радий, що все ж таки ми зв'язалися. Я вже почав хвилюватися. Ми теж. Ти від нас нікуди не дінешся, тому що п'ятниця ми забили тебе у своєму графіці. Так. Звісно, я задоволений. Таран? Так. Маємо запитання до тебе, тому що ми тут трішечки поки чекали на наше підключення, проговорили ряд цікавих запитань. Все ж таки, щоб не помилитися, я краще зачитаю. Про те, що у китайському місті Сіань відкрилися 14-ті всекитайські ігри. Нам цікаво все ж таки дізнатися про них більше, тому що ми знаємо про ігри в Токіо, а от про всекитайські ігри ми ще не знаємо. Так, це все китайські ігри, це така внутрішня китайська олімпіада. Її, власне, в Китаї називають малою олімпіадою. Вона дуже подібна до Олімпійських ігор, тільки проводиться лише для китайських спортсменів. Її так само проводять раз на 4 роки. У ній представлені всі види спорту, які є на Олімпійських іграх, плюс деякі китайські традиційні види спорту. Це бойові мистецтва ушу. Також в день відкриття олімпіади організовують така велика масштабна церемонія, як на Олімпійських іграх, і про те, що вони викликають дуже великий інтерес, і що це дуже важливі змагання, свідчить навіть те, що про старт змагань оголосив на стадіоні в Сіані голова КНР Сі Цзіньпін. Тобто він сам відвідав цю церемонію відкриття. Їх також транслюють по телебаченню, ігри мають велику аудиторію, адже спортсмени можуть показати себе як на краще, мають ще додаткові шанси, адже внутрішня конкуренція між китайськими спортсменами, вона також дуже велика. І ось понад 12 тисяч спортсменів будуть брати участь у цих змаганнях, так що китайські глядачі, китайські любителі спорту найближчі тижні будуть мати чим зайнятися. Ну, а ми будемо чекати наступної п'ятниці ексклюзивні подробиці з приводу того, як же ж пройшли ігри. Саш, і хочеться також уточнити один важливий момент. Нещодавно голова КНР Сі Цзіньпін по телефону говорив з президентом США Джо Байденом. Чи є якісь подробиці з цього приводу? Так, звісно, тут слідкували за цим, адже ми знаємо, що китайсько-американські відносини, вони зараз переживають не найкращі часи, тому будь-які контакти, вони цікаві. Взагалі, я так коротко скажу, що в Китаї побутує думка, що така ситуація склалася саме з вини Сполучених Штатів Америки, адже вони розглядають Китай як уявного супротивника, зводять до нього наклепи. І для того, щоб такої ситуації не було, США потрібно відмовитись від такої практики. І навіть в Китаї використовується для описання цієї ситуації таке традиційне прислів'я, яке звучить як той, хто повісив дзвіночок на шию тигра, той повинен цей дзвіночок і зняти. І подібні речі говорив власне Сі Цзіньпін. Він сказав, що ось ці труднощі, які зараз є у відносинах Китаю та Сполучених Штатів, вони більшою мірою спровоковані Штатами, і це протистояння, воно не відповідає потребам ні китайського народу, ні американського, ні загалом світової спільноти. Він нагадав, що Китай – це найбільша країна, яка розвивається, Сполучені Штати – це найбільша розвинена країна, і, звісно, їхні відносини впливають на весь світ. І, значить, співпраця, вона, звісно, дає користь усім, а протистояння, воно шкодить. Тому, за словами Сі Цзіньпіна, питання навіть не в тому, чи потрібно відновлювати відносини, а питання в тому, як це зробити. Джо Байден зі свого боку, він теж сказав, що потрібно повертати відносини в нормальне русло, шукати можливості для співпраці і робити все для того, щоб конкуренція, вона не переросла у конфлікт. І ось таку заяву у Китаї, в принципі, сприйняли як сигнал до того, що Сполучені Штати готові до діалогу і взагалі цю розмову сприйняли з таким стриманим оптимізмом, але наголошують на тому, що слова словами, а тепер треба подивитися, які будуть наступні дії. Так, важливо звертати увагу саме на дії. Будемо так, спостерігати за діями, а також хочемо поспостерігати за тим, як в Китаї будуть відзначати середину осені. Саме свято у вас таке там є. У нас такого немає, у нас є тільки Хеллоуін, який ми запозичили. І все ж таки цікаво, чим особливо це свято і як будете святкувати, і чи готуєшся святкувати ти?
Так, це традиційне китайське свято, свято середини осені, воно вже має кілька тисяч років історії. Дуже гарне свято, дуже романтичне, прийнято його святкувати у сімейному колі. Бо, як виходить з назви свято середини осені, за китайським традиційним календарем, ось уже за пару днів, це буде середина осіннього сезону. І це буде 15-й день 8-го місяця за місячним календарем. І вважається, що цього дня місячний диск, він має найбільш круглу форму в році і світить найяскравіше. Тому сім'ї мають цього дня збиратися разом і разом милуватися місяцем. Це таке дуже зворушливе, дуже романтичне свято. З ним пов'язана одна легенда, про те, що колись була дівчина на ім'я Чан Е, вона випила еліксир безсмертя і піднялася на місяць, і стала потім богиною місяця. А її чоловік Хоу Ї дуже за нею сумував, постійно дивився на місяць, згадував свою кохану, робив жертву принесення місяця. Звідси, до речі, і пішла традиція поклонятися місяцю на цей день. І врешті-решт він теж зміг туди піднятися, але перетворився на нефритового зайця. І так от вони там об'єдналися і залишилися жити на місяці. Досить цікаво те, що китайська програма з дослідження місяця, вона має назву Чан Е, як називалася богиня. А місяцехід, який висадили на місяць свого часу, називається Юй Ту, як ось цей місячний заєць. Тому ось так ця традиційна легенда отримала сучасне таке реальне втілення. І ось ще, до речі, буквально кілька годин тому ми отримали новину про те, що китайські космонавти, які перебували на космічній станції останні 3 місяці, я розповідав, коли вони туди полетіли, ось буквально кілька годин тому повернулися на Землю, так що вже на місяць вони будуть спостерігати не з орбіти Землі, а будуть в сімейному колі, як і має бути за традицією, будуть разом відзначати теж це традиційне свято. Клас. Так. Саш, ну ми будемо очікувати на ексклюзивні подробиці, на ексклюзивні інтерв'ю астронавтів, які повернулися. Цікаве враження їх почути. Я думаю, що вони повинні з'явитися десь найближчим часом, і думаю, наступного тижня я обов'язково розповім. Клас. І найголовніше бути обережнішими з місяцями, бо бачите, можна стати справжніми зайчиками, а нам цього не потрібно, Олександре. Так що ти там будь обережним. До наступної п'ятниці ти маєш у нас бути Олександром. Ти знаєш, Саш, дуже яскраво простежується така традиція в Україні. Наприклад, якщо дивишся на місяць, то ти починаєш вийти. А в Китаї, виявляється, дивишся на місяць, сумуєш і перетворюєшся на нефритового зайця. Цікаво. Ну, ось так от так. Дякуємо тобі за ці новини. Ми завдяки тобі завжди в центрі подій і повідомляємо наших українських глядачів тим, що відбувається десь там далеко в Піднебесній. Дякуємо тобі, гарного дня і вихідних. Дякую, навзаєм. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, для вас цей контент був цікавим та корисним. А ми намагатимемося і надалі вас дивувати. Хочу нагадати, що кожного ранку прокидаюся з вами я, Ангеліна Таран. Мене звати Макс Сербін, і я рекомендую перейти на YouTube-канал «Правда тут», підписатися, поставити лайк і написати гарний коментар, бо для вас стараємось. We'll be right back.